всю родину забирали до Польщі. Але ми були українці, а тато був поляк тільки. No. І тьотя Ганя полячка. І той ксьонц каже... Крал? Прошу? Крал? Ксьонц крал? Так. Ксьонц крал. Так. І каже, та їдьте з нами. Мама каже, та й ми всі українці, ми лишимося тут. Ну, мама по-польську вміла говорити. І мама так не, ми так не поїхали. Ну, як був би тато, то ми б були всі з вами поїхали до Польщі. Дід не їхав, він так всіх взяв. Ми б були всі поїхали до Польщі. І я би зараз мовила по-польську. Так, ну, ну. Але так пані трохи мови по-польську. Ну, дуже зле. Я як жила трошку в Людвіші, а я торгувала на базарі, я їздила часто, бо я мала радіодетальки, то я їздила в Сталеву Волю. Знаєш, Сталева Воля? Пшениця чи потім? Сталева Воля. Сталева Воля. Сталева Воля. Так. От, у нас по автобус йшов. Львів, Сталєва Воля. І ми туди їздили торгувати, то я трошки говорила вже по-польськи, а теж не говорила. Та я Юшу теж забили вже, коли був там, то можна. Ну так, ну добре, ну так. Лата теж. А так вже воно забувається. Забувається.